20 листопада – День історії, справедливості та миру. В 1945 році в Нюрнберзі почався суд над головними нацистськими злочинцями, символ боротьби зі злом і правосуддям. 20 листопада відзначають Міжнародний день дитини, свято захисту прав і добробуту найменших. Саме в цей день у 1959 році Генеральна асамблея ООН ухвалила Декларацію прав дитини, а у 1989-му – Конвенцію про права дитини. У 1979 році вперше успішно провели переливання штучної крові. Прорив в медицині. Цього дня у 1942 році народився Джо Байден, 46-й президент США, політик із майже півстолітньою кар'єрою. Шон Янг у 1959 року народження, американська актриса, відома ролями в культових фільмах, зокрема «Бігущий по лезу», визнана однією з яскравих зірок Голлівуду 80-х-90-х років. Також 20 листопада є днем пам'яті, цінності і надії на краще майбутнє.